Спочатку вони викрадають наших дітей, потім змушують у таборах проходити військово-патріотичне перевиховання, вербують студентів для пропаганди, а тепер вони намагаються вплинути на мізки українських школярів вдома. Хвиля фейкових замінувань навчальних закладів шириться Україною. І як з'ясували, до цього причетні все ті ж працівники ФСБ. Росіяни вербують українських дітей та змушують їх повідомляти про мінування. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у Фейсбуці. З території РФ вербують українських дітей і змушують їх повідомляти про мінування шкіл та інших закладів. Це стало масовим явищем. Такі дії росіян чітко підпадають під категорію воєнних злочинів. За словами омбудсмена, зараз знайдено дієвий механізм, як цьому протидіяти. Що це за механізм, він не сказав, але зазначив, що серед дітей треба також проводити роз'яснювальну роботу. Цим мають займатися як батьки, так і вчителі. Також омбудсмен пообіцяв офіційно звернутися до Міністерства освіти з проханням провести роз'яснювальну роботу серед школярів та студентів. Сьогодні, як ніколи, важливо бути на короткому зв'язку зі своїми дітьми. Під час війни ворог атакує нещадно не лише ракетами і шахедами. Він прокрадається до найдорожчих і незахищених. Жахає низка суїцидів серед підлітків. І хто знає, можливо, і до цих трагедій доклали ФСБшники руку. Тож говоріть, пояснюйте, будьте не лише батьками своїх дітей, станьте їм друзями. За офіційною статистикою ООН, Росія під час повномасштабної війни проти України насильно депортувала 2,8 мільйони українців, з яких ідентифіковано майже 20 тисяч дітей. Вдалося повернути в Україну лише 386.